Вчора Хмельницький, сьогодні Буковель. У мережі розгорівся новий скандал через умовний конфлікт мешканця готелю в Буковелі та військового медика, який проходить там реабілітацію. Воїн оприлюднив відео, де відвідувач назвав його провокатором та послав назад у Бахмут. Медик також розповів, що чоловік називав його худобою. Військового звати Дмитро Кухарчук. Він командир штурмового батальйону. Тепер вимагає у чоловіка вибачень перед військовими, які захищають Україну на Бахмутському напрямку. Свою версію у мережі розповіла і дружина учасника конфлікту, а вона звинуватила медика у тому, що він намагався вночі виламати двері до їхнього номеру, хоча доказів цього не оприлюднила. Згодом жінка публікувала відео, на якому видно, що чоловіки порозумілися та потиснули один одному руки. Дивіться, які провокатори поприїхали тут і починають сумнічати. Ага. Откуда він тут приїхав? Звідки? Приїхали? З Бахмута. Ну? Приїжджай туди, в свою Бахмут. Чого ти тут сидиш? О! О! Блогеру-мільйоннику Юрію Подоляці СБУ повідомила про підозру. Його обвинувачують у роботі на Кремль. Чоловік публічно виправдовує російську збройну агресію проти України. Зловмисник регулярно виступає на пропагандистських телеканалах, зокрема на ток-шоу Соловйова. Під час етерів закликає до захоплення України, підтримує російських окупантів, які нищать мирні міста нашої держави. В СБУ зібрали достатню кількість доказів, аби ув'язнити фігуранта. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу. Однак наразі Юрій Подоляка перебуває на території РФ. Службовці працюють над тим, аби притягнути блогера до відповідальності. Перші добровольці штурмової бригади «Лють» із Волині вирушили на бойове злагодження. Бійці вже пройшли посилену підготовку від основ медицини до стрільби з міномета і володіння іншими видами озброєнь. Серед штурмовиків – як досвідчені офіцери, так і новобранці. Що підкріплює бойовий дух, дізнавалася кореспондента «П'ятого». Бойового офіцера Юрія Столярука проводжає дружина Дарина із дітьми. Чотирирічний Архип з татових рук не сходить. До татом будеш сумувати? Як? Будеш сумувати? За скільки років, за скільки часу вже звикла. Тому що це в нас вже не перший раз, це вже третій раз. У нас два рази в 2014 році чоловік їздив. Так, звикла. Звикла, підтримую і горжуся. Юрій працює заступником керівника Луцького райуправління поліції. Він один із чільників підрозділу штурмовиків. Складом свого підрозділу задоволений. Каже, усі мотивовані і готові визволяти Україну від ворога. Всі йдуть за перемогою, всі йдуть перемагати. Ми не прощаємося, ми їдемо працювати трошки на іншій території, але ми і вернемося, це обов'язково. До підрозділу «Лють» увійшли багато досвідчених правоохоронців. Більшість із них вже не один раз встигли побувати у найгарячіших точках від самого початку російської агресії на сході України. Частина бійців – колишні спецпризначенці роти «Світязь», які вирішили перейти до нового штурмового підрозділу. Служба почалася ще в 2014 році з Вугогірська. І так воно продовжує до цих пір. А зараз які завдання керівництво буде ставити? Ці завдання будуть виконувати. По крайній мірі, зараз пройдемо злагодження. Сім'ї треба захищати. Мене вдома син. Йому буде через 6 днів, 6 років. Раді них ми живемо. Раді них ми стараємося. Нашу батьківщину потрібно захищати, щоб наші діти, щоб це не передати нашим дітям. Щоб ми закінчили це раз і назавжди. Максимові 18. Він наймолодший боєць у Волинській роті новоствореної штурмової бригади «Лють». Закінчив військовий ліцей і служитиме медиком. Проводжає коханого його дівчина Софія і водночас уже чекає на повернення. Я чекав цього момент, коли мені буде 18, для того, щоб приїхати туди і допомогти хлопцям побороти ту всю нечисть. Медиком, ну, поклик серця. В Україні війна, сидіти вдома не сильно хочеться. Хочеться допомагати хлопцям там. Це єдине, що сказалося важко. А так, я вірю, що повернеться і все.
Скільки поліцейських штурмової бригади їдуть на бойове злагодження – військова таємниця. Але головне – не кількість, а якість особового складу, каже Андрій Котюк, який займається рекрутингом бійців. Каже, знає кожного з них особисто і на що кожен здатен. Це має бути кулак. Якщо люди будуть згуртовані як кулак, тоді удар буде сильний. Тобто від кожної людини буде залежати від її вмінь, від її навчання, від її властивостей, можливостей, буде вже вирішуватися питання взводу. Свій бойовий досвід і досвід своїх бойових партнерів будемо передавати, навчати і налагоджувати вже роботу в новому підрозділі. Усі бійці Волинської роти штурмової бригади «Лють» продовжать підготовку разом з іншими підрозділами в регіонах, наближених до лінії фронту. А за наказом вищого командування виконуватимуть завдання з деокупації та зачистки визволених українських територій від ворогів. Олег Ткачук, Луцьк, «5 канал». Польща відправила до України першу партію винищувачів Міг-29. Про це повідомив представник польського президента Марчін Пшидач. Кількість переданих літаків поки що невідома. Однак напередодні польський лідер анонсував передачу 4 Міг-29. Про відправлення наступних одиниць ітиметься під час візиту Володимира Зеленського до Варшави у середу. Польща стала першою країною НАТО, яка погодилася відправити Україні винищувачі. До такого кроку вдалася і Словаччина. 4 словацьких Міг-29 уже захищають українське небо. Загалом країна пообіцяла надати 13 винищувачів. Чільник МЗС України Дмитро Кулеба візьме участь у засіданні комісії Україна-НАТО у Брюсселі на рівні міністрів закордонних справ. Це станеться вперше від 2017 року. Раніше участь України у зустрічах ветувала Угорщина через нібито утиски прав угорських меншин. Цього року вето Будапешту в НАТО проігнорували. На засіданні обговорюватимуть підготовку до липневого саміту Альянсу у Вільнюсі. Кулеба також порушить питання постачання зброї, виробництва боєприпасів, санкції проти Росії, створення спецтрибуналу та гуманітарну допомогу Україні. У межах дводенної поїздки до Брюсселю міністр проведе зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, чільником європейської дипломатії Жозепом Борелем, держсекретарем США Ентоні Блінкеном та колегами з Великої Британії, Нової Зеландії, Фінляндії, Іспанії та Японії. Від завтра Фінляндія офіційно стане членом НАТО. Це підтвердив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Вже завтра фінський прапор замайорить серед стягів інших держав блоку, а у штаб-квартирі Альянсу відбудеться фінальна церемонія приєднання. Станеться це у 74-ту річницю заснування НАТО. Столтенберг переконаний, приєднання Фінляндії до блоку зробить країну безпечнішою, а Альянс – більш об'єднаним. Проанонсував генсек і зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Як обіцяє Столтенберг, розглядатимуть питання розробки багаторічної програми підтримки України. Зокрема, йдеться про зміцнення ЗСУ та перехід від радянського озброєння до натівських зразків. Генсек переконаний, Україна обов'язково стане членом Альянсу. Однак першочергове завдання зараз – це перемога над російськими загарбниками. І в цьому союзники активно допомагатимуть Києву.